19 квітня 1970 року з конвейера Волзького заводу зійшла перша копійка ВАЗ-2101. З цієї моделі почалося так зване класичне сімейство автомобілів ВАЗ. Чотиридверний седан, якому судилося стати черговим народним автомобілем, коштував немало – 5,5 тисяч рублів. Однак копійка і справді стала народною. Аж до 2012 року з конвейера зійшло майже 5 мільйонів автомобілів ВАЗ-2101. У Радянському Союзі машина отримала назву «Жигулі», однак експортним автомобілям назву довелося змінити. Справа в тому, що за кордоном назва «Жигулі» асоціювалася б з сумнівним «Жигало», тож автомобілі на експорт охрестили «Ладами». Історія копійки сягає берегів Італії. У 60-х роках у Радянському Союзі постала необхідність створення нового народного автомобіля. Однак ресурсів на термінову розробку машини не було, тож довелося купувати готову модель. В 1965 році Москва уклала угоду з компанією Fiat про купівлю ліцензії. А вже через 2 роки почали будівництво заводу. Але італійський Fiat не був готовий до радянських доріг, тож місцевим конструкторам довелося вносити чималих технічних змін. І хоча дороги на території колишнього Союзу суттєво кращими не стали, але умільці й далі продовжують модифікувати копійку. І тут фантазія не обмежується вже звичайними тонованими вікнами.